Олега Ляшка. Влада робить для того, щоб повернути українцям вкрадені у них 150 мільярдів гривень із Приватбанку. Це мега пограбування століття. 150 мільярдів гривень коштів вкладників Приватбанку. Його колишні власники Коломойський і Боголюбов вкрали, перевели в готівку, вивели за кордон. Другий рік як націоналізований Приватбанк з державного бюджету за рахунок коштів платників податків для того, щоб порятувати цей банк, було витрачено більше 200 мільярдів гривень, і ніхто за це не відповів. Покажіть мені будь-яку іншу країну в світі, де влада так дозволяє безнаказано грабувати і не притягувати до відповідальності. Мені важко уявити, щоб такі масштабні, мега розбійницькі пограбування відбувалися в будь-якій країні Європі, чи в Сполучених Штатах, чи в цивілізованій країні, там би вся влада на вухах стояла. І тих, хто пограбував громадян, знайшли б під землі, доставили б в суд і зробили б усе, щоб повернути назад вкрадені гроші. У нас у Лондоні розглядаються позови про повернення вкрадених в українців 150 мільярдів гривень. Ми в Україні не чуємо жодного суда, який би розглядав цю справу. Ми не бачимо затримань. Ми не бачимо арештів, ми не бачимо повернених коштів. Директор НАБУ Артем Ситник у середу, звітуючи перед парламентом, сказав, що в результаті розслідування встановлено, що у приватів вкрали 150 мільярдів. А де затримання? Де ті, хто вкрав ці гроші? Чому вони не відповідають? І тому ми вимагаємо від влади, від уряду, від президента, від Генеральної прокуратури, від Національного антикорупційного бюро вжити всіх заходів для того, щоб колишні власники Привату, Коломойський і Боголюбов, ті із керівництва Національного банку, хто покривали ці злочини масштабні, тому що 150 мільярдів гривень за один день не вкрадеш. Це була масштабна політика пограбунку вкладників Привату. І Національний банк не міг цього не бачити, значить вони були в змові. І відсутність сьогодні затримань тих, хто пограбував українців, відсутність результатів розслідувань для мене показує, що, очевидно, нинішня влада в змові із тими, хто обікрав Приват. І вони хочуть закрити, повісили все це на кошти платників податків, залізли в кишеню кожній людині і хочуть зробити вигляд, що нічого не відбулося. Якщо повернути вкрадені кошти, а ми їх обов'язково повернемо. Якщо не ця влада, я коли прийду до влади, наша команда, ми з-під землі знайдемо і Коломойського, і Боголюбова. Ми витрусимо з них душу, але гроші, які вони вкрали в українців, ми вернемо сюди. Так от, коли повернути вкрадені кошти, мінімум 15 тисяч гривень на місяць можна зарплату мінімальну людям дати і 8 тисяч гривень мінімальну пенсію. Ми добиваємося від влади, щоб вони підняли ті копійчані зарплати пенсії, які сьогодні в людей є. Вони нам кажуть, грошей немає. Водночас у приваті вкрали сотні мільярдів гривень і не роблять нічого для того, щоб вернути ці гроші. Ось де гроші на зарплати пенсії. Менше красти треба. Я вже не говорю про інші корупційні оборудки на зразок. Продаж у 5 разів дешевше 4G-частот, від яких державний бюджет міг би отримати мільярд доларів. А отримали в 5 разів менше. Все це масштабні корупційні афери, які показують, що українців продовжують грабувати. Саме тому сьогодні вартість великоднього кошика в 2 рази більша, ніж була минулого року. Де людям брати гроші, щоб купити цей наповнити кошик, щоб з чим піти до церкви в неділю посвятити, щоб своїм дітям свято влаштувати? Де брати гроші, ми знаємо де. Ми руки повідбиваємо тим, хто краде в людей ці гроші, і повернемо їх назад. Якраз вже є дослідження, що якраз у 2021 році десь приблизно мінімальна зарплата буде 6200 для українців. Яка реальність такого взагалі? Нас абсолютно не влаштовують такі темпи зростання заробітної плати. Тому що якщо через 3 роки нам пропонують зарплату 6 тисяч гривень, а за рахунок не залишиться людей, які будуть хотіти отримувати таку зарплату. Тому що мінімальна зарплата в Польщі 500 євро. А в Україні 120. І зростання економічне 2% в рік ВВП, і зростання на 500 гривень зарплати в рік – це черепашими темпами. Ми будемо отримувати найменше, сьогодні Україна найменше у Європі отримує зарплату. Тому Радикальна партія пропонує абсолютно іншу економічну політику, яка дасть можливість радикально економічного зростання
зростання і як наслідок радикальне збільшення заробітних плат. За нашими оцінками, мінімальна зарплата повинна бути хоча б 15 тисяч гривень на місяць. Але для того, щоб була ця мінімальна зарплата, треба повернути вкрадені кошти і треба радикально змінити економічну політику. Тому що коли Україна буде торгувати сировиною, а не готовою продукцією, коли Україна буде експортувати дешеву робочу силу і сировину, замість того, щоб ставити переробку, створювати додану вартість, ніколи не буде економічного зростання, як наслідок не буде високих зарплат. Взаємозв'язок між економічним зростанням, між новими робочими місцями в Україні і зростанням зарплат – самий безпосередній. Чим більше торгуємо сировиною, тим менша зарплата. Чим вища енергозатратність, тим менша зарплата. Чим менше людей працює в Україні, тим менша зарплата. Тому команда радикальної партії, наш економічний блок під керівництвом мого заступника з питань економічної політики Віктора Галасюка, ми пропонуємо іншу модель економічного розвитку країни. Модель, яка дасть можливість отримувати високі, не менші, ніж у Польщі, зарплати. І це не фантастика, це реальність. Згадайте, ще 20 років тому поляки їздили до України за трусами, носками, чайниками і кип'ятильниками. Моя мама торгувала там їм теж. Заробляла там гроші. Сьогодні у поляків у 5 разів більша зарплата, ніж в Україні. Чому? Тому що вони проводять правильну політику. Політику підтримки фермерства, політику розвитку національного виробництва. Так само робить Турція, так само робить Китай, так само роблять всі інші країни, які дбають про власних громадян. От і наша команда радикальної партії пропонує таку політику. А президент нам хвалиться учора на нараді з мерами, як досягнення, що в Україні зникло безробіття. А які ж причини зникнення цього безробіття? Президент сам на них і відповідає. Тому що всі працездатні виїхали за кордон. Тому вже й немає безробіття. Тому дефіцит кадрів сьогодні. Не тим хвалиться президент Порошенко. Хвалитись треба зовсім іншим. Робочими місцями в Україні, економічним зростанням, зростанням радикальним, наголошую, зростанням зарплат і пенсій, для того, щоб люди не обесцінювалися їхні вклади, їхні заощадження. Як вважаєте, чи дозволить напередодні проголосовані законопроекти, які стосуються реформи парламенту, працювати ефективніше народним депутатам? Насправді, те, що вчора проголосували зменшення кількості комітетів, це не реформа парламенту, а лише маленький такий напівкрок. Справжня масштабна реформа парламенту, і не лише парламенту, а політичної системи країни, пропонує команда радикальної партії. Коли я буду президентом, ми внесемо зміни до Конституції. Перше – скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Скасування депутатської недоторканності. Зміна виборчої системи, щоб скасувати мажоритарку і обирати по відкритих партійних списках, щоб не було корупції, не підкупляли людей перед виборами на мажоритарних округах. Запровадження механізму відкликання депутатів, щоб не сиділи тут, як пеньки мохом обростають, а коли не ходять на роботу, щоб працювали. Усунення через зміну Конституції, усунення дуалізму і протистоянь між центрами влади, президентом, урядом і парламентом. Ми взагалі розглядаємо, що модель має бути один керівник, або президент, або прем'єр-міністр, якщо парламентський.